Доброго ранку. В ефірі випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці 26 квітня. Сьогодні в Летичі відкривають пам'ятник ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Про це повідомив заступник Летичівського селищного голови Анатолій Мазурков. За його словами, вартість проєкту становить 169 тисяч гривень. На захід запрошені ліквідатори аварії. З Летичівського району їх було 100, наразі в живих залишився 61. На відкриття пам'ятника завітає наша знімальна група, тож подробиці дивіться в наших наступних випусках новин. При ремонті школи у Білогір'ї виявили факт розтрати 380 тисяч гривень. Про це повідомив заступник керівника Старокостянтинівської місцевої прокуратури Ігор Барахтенко. За його словами, місцевою прокуратурою спільно з працівниками управління захисту економіки виявлено розтрату бюджетних коштів, які виділені на реконструкцію системи опалення місцевої школи. У кошторисній документації задекларовані обсяги робіт не відповідали актам виконаних робіт. Нами з'ясовано, що частина виконаних робіт насправді не виконувалась. Також матеріали, які були для цього призначені, теж в повному обсязі не використані. І внаслідок цього, за нашими попередніми розрахунками, з бюджету безпідставно сплачено 380 тисяч гривень. За вказаним фактом місцевої прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України. Кримінальна відповідальність передбачена цією статтею від 3 до 8 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади на 3 роки. На даний час проводиться досудове розслідування, збираються необхідні докази на підтвердження вини осіб. У Хмельницькому перевіряють та готують до роботи 5 фонтанів. Один у парку Шевченка, по одному в Дендропарку, в парку імені Чекмена, на Привокзальній площі та фонтан закоханих. Планують запустити в роботу на Великдень, 28 квітня, повідомляє начальник відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. Нагадаю, зазвичай фонтани Хмельницького вмикають 1 травня. Щорічний літературно-мистецький фестиваль «Поліття» відбудеться 29 квітня о 18-й у Хмельницькому монотеатрі «Кут». Власну творчість на літературних читаннях будуть представляти поети Хмельниччини. Понад 25 поетів нашого міста та області, плюс кілька бонусних гостей, з якими зараз ведуться перемовини, зберуться в одному місці для того, щоб по 5 хвилин представити власну творчість. Це має бути щорічний літературно-мистецький фестиваль, метою якого є популяризація молодої української поезії, молодої української літератури, музики, авторської пісні. Перше інформаційне табло для виміру швидкості руху транспорту, який в'їжджає в Хмельницький, встановили в мікрорайоні Ружична на Кам'янецькій поблизу магазина «Хмельничанка». Це пристрій, який інформує про швидкість руху автомобілів, які в'їжджають в місто, розповідає старший інспектор патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Та додає, на трасі М-12 від початку року зафіксували майже 2000 правопорушень у сфері перевищення швидкості. 12 з цих перевищень було понад 50 км за годину. Наостанок випуску нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в мережі YouTube. Ми на цьому з вами прощаємося до 8:30.